Управління державних сил водовельного контролю Одеської міської ради отримало повноваження щодо реєстрації дозвільних документів та проведення планових та позапланових перевірки в жовтні місяці 2016 року. Декларації за адресою водопровідна 1А реєструвалася інспекцією державного архітектурно-будівельного контролю в Одеській області в 11-му році, 13-му та 14-му. Зазначені декларації були зареєстровані відповідно до постанови Кабінету міністрів 461 та 466. За достовірність даних внесених декларацій несе відповідальний замовник. Зазначені декларації реєструються в автоматичному режимі. В 2011 році була зареєстрована декларація про готовність об'єкта до експлуатації, але в 2011 році не було повноважень щодо здійснення перевірки достовірності даних внесених декларацій. Ми не перевіряємо об'єкти, які за ними експлуатація. Відповідно до діючого законодавства, саме Закону України про регулювання містобудівної діяльності, статті 41 та постанови Кабінету міністрів 553, ми здійснюємо перевірки на об'єктах будівництва, на тих об'єктах, які здійснюються будівельні роботи. Крім того, позапланова перевірка проводиться на підставі звернення фізичної чи юридичної особи або правоохоронних органів. За два роки з 16-го року жовтня місяця, як нами було отримане повноваження, жодної жалоби або звернення до управління не надходило. Тому підстав проведено не було. Ми не перевіряємо достовірність даних в декларації. Ми перевіряємо ті декларації, які надходять вже до нашого управління. Крім того, хотів би пояснити механізм реєстрації декларації. Я вже сказав, що вона реєструється відповідно до постанови Кабінету міністрів 461-466 в автоматичному режимі. Замовник подає декларацію, вона реєструється. За достовірність даних, який внесений в декларацію, відповідає замовник, тобто той, хто подав зазначену декларацію, тому що він її заповнює сам та подає до управління або до управління і реєструє. Це декларативний метод.